Краматорський сервісний шинний центр «Твоя шина» – підприємство нового рівня, яке співпрацює безпосередньо з виробником відомих брендів – Bridgestone, Японія, Kumho Корея та Cordiant Росія. Висока якість шин цих заводів дозволяє успішно керувати автомобілем у будь-якій ситуації при будь-якій негоді. Эти бренды, они обладают своими научными центрами, значит, они разрабатывают полностью покрышку от начала и до конца, начиная от резиновой смеси, корда, состава покрышки, конструкции шины и все остальное. Делают серьезные испытания, только после этого покрышки выходят в свет, так сказать, вот, и попадают к нашим потребителям. Поэтому это очень серьезные бренды, которые обеспечивают надежное поведение машин на дороге в любых погодных условиях. У твоїй шині нададуть усі необхідні консультації, допоможуть з вибором шин, дисків, які тут представлені у великому асортименті. Широко представлені і інші марки літніх та зимових шин – Марангоні, Мішлен, Нокіан, Годі, Артойо. Придбані покришки тут же бортують за допомогою новітнього обладнання. Сучасні підйомники піднімають машину повністю, що надає можливість уникнути механічних пошкоджень. Її швидко обслуговують. Балансування шин відбувається за допомогою італійського обладнання. Шини авто закачуються азотом, що надійніше, аніж повітряне підкачування. Для клієнтів сервісного центру «Твоя шина» працює безкоштовна програма перевірки стану шин, щомісячний огляд, перевірка балансування та підкачування. Існує розширена гарантія на окремі моделі Bridgestone та Kumho. Вона включає в себе безкоштовний ремонт будь-яких пошкоджень шини, а якщо її ремонт неможливий, то її заміна на нову. Сервісний центр «Твоя шина» надає ще одну послугу – сезонне зберігання шин за символічну платню. Саме тут, у сервісному центрі «Твоя шина» у Краматорську по вулиці Маяковського, 3, про ваш автомобіль та вашу безпеку попіклуються якнайкраще.